Добрий день, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І сьогодні у мене ефір. Так сказати, боргового характеру. Ні, до нас гості не прийшла Людина з колекторської фірми, не подумайте. просто справа в тому, що ця фірма відбудеться ще минулого тижня, але у нас там були певні технічні проблеми. І, на жаль, він тому не зміг відбутися. Ну, але вибачте, єдина причина, через яку може не відбутися наш ефір, це тільки якщо у нас якісь проблеми, а ракетні обстріли тупорили руснявої мразі. Це точно не привід. Тому сьогодні до нас в гості прийшов Юрій Богданов, експерт з питань комунікації, людина, яка багато чого чує, знає. А, бо працює там з різними цікавими людьми, тому йому можна позадавати оці ті питання, які вас дуже хвилюють, отримати заспокійливу відповідь, подумати, що це правда, і заспокоїтись. Я жартую. Насправді питання варто позадавати. Як я підвелся? Скажи, аж говорити вже потім не хочеться після такого Сказати, Да фу, як можна таке говорити? Нормально, господи. На полшишечки типу, да? Ладно, окей. Ну, з чого ми розпочнемо нашу розмову? Звичайно, ну, у нас таке буде сьогодні інфосарті. Ну, як зазвичай ми підводимо під, в принципі, підсумки тижня з Юрієм. Ну, які можуть бути зараз головні підсумки. Україна черговий раз пережила гігантську ракетну атаку. Ну, не найбільшу, але одну з найбільших, знову ж таки, набагато більшу, ніж та, до речі, наскільки я розумію, ніж була 5 грудня. Більше десь, так, десь така сама, просто далися ще С-300, які не йдуть у рахунок. Е Літаків і кораблів тому більше, більше не сп'ята. От, ну власне, ну, на жаль, явно результати більш обнадійливі для Русні. Хоча теж таке питання. Тоді був, на жаль, дуже жорстко по Одесі. Тоді все це прилетіло. Сьогодні, я так розумію, в першу чергу страждає Харків. Харків Полтава В Полтаві. Я там читав, що Полтавські області почали вже заживлювати, ніби там на... більше так. страхових можливостей ніж у Харкова. Харків зараз на краю фронту і ним нема де підживитися додатково енергію. Ну на жаль, на превеликий жаль, да. Ну на жаль, були прильоти, як ви знаєте, і по Києву. Е, уже є офіційна статистика оприлюднена, ну, і нашою військовою адміністрацією київською е, там спікер пан Шаманов. До речі, наш мій колега колишній з нашого каналу Михайло Шаманова. Тепер він спікер е, після фронту. Він тепер спікер нашої КВА КМВА, не путайте з КМДА військової адміністрації. Так от офіційна інформація, що на Київ сьогодні летіло понад 40 ракет, друзі. Це один з найбільших ударів по Києву. 37 було збито, ну три прильоти було. Не будемо називати куди. Там один по енергооб'єкту, ще один по енергооб'єкту, там одному з ні, не будемо ніяк уточнювати. І ще один там. Ще кудись. Е, от. Ну, але я вважаю, що це дуже успішно, насправді. Якщо це ж велетенська кількість ракет, ну, типу, це здається, як, як, як 24 лютого приблизно така ж кількість летіла. Здається, навіть більше. Я тут е, зроблю кілька ремарок важливих. Mm. Перше, е... Якщо у когось наших слухачів є таке уявлення, ну я вже таке читав, тому треба я думаю, це рекомендувати. Mm -hmm. Ось чому, якщо тільки три ракети прилетіли, а 37 збили, чому в мене нема води і опалення? Mm -hmm. Я хочу нагадати кілька речей. Перше, е навіть од один прильот в об'єкт може завдати такої шкоди, що Кілька годин у вас не буде світле опалення. Крім того, не забувайте, що Київ не існує у вакуумі. Він під'єднаний до національної електромережі і енергомережа. Всі її не постраждали. Тому, звісно, для того, що, щоб стабілізувати напругу, доводиться вимикати і Київ, і інші міста. Деякі міста вимикають фактично превентивно. Тобто ну, от я знаю точно сьогодні. превентивно вимкнули Кропивниччину. одразу, прямо як тільки так. почалася. Її вимкнули не тому, що там щось прилетіло. Щоб стабілізувати ситуацію Але і, і ще, там і в Крині... ще а. А Житомир, здається, Житомир Житомир, що вимкнули, е... Так, здається, Київська область пообіцяла тепер, що так само буде робити. Київську область Маркушин сьогодні заявив. До речі, ну цілком це можливо, тому що дуже сильно постраждав Харків, і в Харків постраждав, в тому числі тому, що там не було деяких речей зроблено завчасно, і доведеться ремонтувати не тільки те, що постраждало від її ворога, а те, що просто згоріло через те, через стрибок напруги. В цілому в Києві такого немає. Єдиний довгостроковий наслідок, з яким Київ матиме справу, ну. Відносно довостроковий, це те, що в нас до завтра не буде працювати метро. ну, тому, що його сьогодні не було сенсу відновлювати. Його вимкнули, і як фактор стабілізації воно працює. Так, я я сюди добирався з приходами, бо а, я ти думаєш до... без пригоду брато до затори в місті рекордні. Це до речі. Чергове свідчить, що Київ продовжує працювати, незважаючи на те, куди що куди ви всі їдете? Скажіть мені, будь ласка. Працювати люди працюють. Ракети, Ракети літають. Сидіть вдома. Куди ви їдете? Я жартую, друзі. Но їдьте їдьте на здоров'я і тому, в принципі, наслідки цієї атаки ми будемо кілька днів долати, знову ж таки, ремонтувати. На велике щастя до нас вже приїхали трансформатори з Литви. До нас вже приїхало... приїхали. Приїхали перш трансформатори зі штатів, тому що ну. Як то в нас кажуть, чому так довго? Ну тому що привезти трансформатор трансформатори більш-менш недорого з Америки до України треба кораблем, потім потягом, тому що це речі достатньо важкі. Є мобільні трансформатори, чекаві трансформатори з Азербайджану. В Україну вже надійшло більше 10 тисяч гуманітарних генераторів і завезли більше 40 тисяч тих, що держава купила або які купив приватний бізнес. Тобто ми кажемо про генератори не ваші побутові, там угу. до 2,5-3 кВт, кажемо про генератори від 10, 20, 30. Там Північна Корея... Північна, вибачте, вибачте, будь ласка, Південна Корея... Ага. Південна Корея дала нам вже 20 великих генераторів по 500 кВт, Тобто, ну це якраз водичка, наприклад, в Києві. Це водичка в районах, це підприємства. Тобто ну, достатньо потужні історії. Тому поступово ми цим цим насичуємося. Крім того, тільки на днях анонсували, і тільки вчора наш головнокомандувач пан Залужний казав про необхідність підсилювати ППО у своєму інтерв'ю. Як е, і американці. Через ЗМІ анонсували надання нам петріотів, італійці з французами, сап надання Сапті і ну Сапті, вона ж мамба. І друга її назва. І, до речі, мені дуже дивно, чому так. От чому у двох це ж спільна розробка франко-італійська, але при цьому французи воно от називається по одному, а у італійців по іншому. Ні, це я взагалі просто дивно. Зазвичай, от, наприклад, назамс. От він норвежсько-американський, але він називається на замс, і У норвежців і у американців. А тут у французів він мамба, а у італійців він сам пті. І наскільки знаю, до речі, в Україну французи нам будуть поставляти власне, пускові установки, а італійці радари Ну, так, так. було написано при Ну Тому що французи виробляють установки і ракети, а італійці виробляють РЛС для ну, то, цих установок. Так. Це все достатньо логічно. Тому, власне, італійська промисловість і французька нам допомагають. Тому ми отримуємо ще дев'яткове ППО. Ми отримуємо, я так розумію, ще. Ну, власне, ці мамби вони і будуть спрямовані на ті міста, що сьогодні ну я так підозрюю, постраждали від с 300 тому що крім Харків, першочі Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон. Кривий Рік. Сьогодні найбільше постраждали ці міста від обстрілів с 300 і тому вони ці установки отримують, тому що вони спеціалізуються саме на таких ну, так. ракетах. Крім того, особливо. Ми, звісно, не можемо цьому радіти, тому що нас обстрілюють. Але те, що росіяни використовують ракети с 300 для того, щоб обстрілювати е, об'єкт на землі, тобто використовують засоби ППО для таких своїх терористичних атак, ну, ді, досить сильно послаблює їх власною, да, але їх там ну, їх там тисячі. Розуміє e, на сім тисяч запасів. їх, їх було біля шести з половиною тисяч. За початку війни вони використали десь півтори тисячі, тобто вони в десь червотичневорочі багато, але головне, що пускові е, установки використовуються не за своїм призначенням. І тому так. наші безпілотники можуть долітати до е, Волгограду, до Енгреса і до де, де то було другий аеродром, Рязань. Де є, де є. Ну, в Рязанській області Дягіліва, да. так. долітають спокійно наші безпілотники і засоби, тому що їх стратегічні аеродроми не прикриті ППО. Це для нас непогано. Крім того, я ще звернув твою увагу увагу читачів, слухачів. Звичка, і глядачів. І глядачів. 76 ракет було запущено: 60 збито, 13 долетіли. Три ракети. Не долетіло не долетіли, вже і, впали, да, да, і впали в Волгоградській області. Тепер ясно, чому вони над Каспійським морем його запускають зазвичай, щоб цього було не видно. Це раз. А по-друге, тепер ми знаємо єдині мешканці Росії, яких мені шкода, це тваринки. І мені шкода нерпів. Це тюлені, каспійські тюлені, яких загинуло більше восьми тисяч. Вони викидуються на берег і вмирають. Тому що я так розумію, і екологи це підтверджують. Через те, що ці ракети не долітають і падають у воду, вибухають, там, вони знищують екосистему Каспійського моря. Власне. Отрута ракетне паливо це страшна. Отрута Плюс детонація знову ж таки, коли вони вибухають, там ну да, звукові хвилі звукові звукові хвилі. Да. ну це якщо хтось думає, там для тварин це ще більше травма ніж для е, людей, тому що вони до цього взагалі не адаптовані. Е, і отрута, як ти правильно кажеш, з ракетне паливо це дійсно отрута, токсична історія, і тому е, дуже багато чого страждають але чому це добре? Тому що зараз російські ракети виробляються в авральному режимі, вони використовують більш дешеві комплектуючі, і ми можемо очікувати, що ракети з усе нових партій будуть ще менш ефективні, там буде ще більше відсоток браку. Тому що якщо брати розрахунки нашого гуру, а він, як ми вже бачимо, рідко помиляється, тому що він найточніше прогнозував російське вторгнення, навіть точніше за західні розвідки. Е, в росіян залишилося ракет десь приблизно на 5-6 таких пусків, як було сьогодні. Е, ми підкреслюємо саме ракети, які використовуються кораблями та літаками. Ну, тобто, тобто калібри, Х-101, Х-555, Х-31, Х-22. Оці, оці ракети. Е, і виробляють вони десь 40 ракет на місяць зараз. Тобто вони за 5-7 таких залпів. Ну знову ж таки, може, них є якийсь запас, і ми не рахуємо, що певний відсоток ракет має бути у резерві. Ми просто рахуємо всі ракети. Вони будуть використовувати виключно ракети, зроблені знову. Я думаю, що там процент браку буде ще більший. Знову ж таки, цих 5-6 пусків в них на жаль вистачить на зиму. І зима в нас дійсно буде важкою, тому там завжди треба мати запас води, заряджені павербанки, завжди треба бути готовим, до того, що вдома буде холодно. Але фактично четверта частина зими вже пройшла. Сьогодні 16 грудня, грудня шоста шо, шо, ну, шо, частина зими вже пройшла, пів ми прожили, і я думаю, що залишилося вже дуже багато до кінця тої зими, і нам треба просто ці місяці спокійно. Послідовно перетерпіти. Да, да, ну, хотілося б, звісно. Я єдине, що хочу, хочу спитати, ну, тобто, е, наскільки можна, ну, от, знову ж таки, я не можу не спитати, тому що сьогодні от, е, Укренерго випустило прес-реліз, який дуже багатьох людей налякав, де було написано, що значить, у нас оголошується надзвичайна ситуація, тому що в Україні значить, зараз там вибито більше 50% генеруючих потужностей. Потім вони пояснили, що це інформація не для, так би мовити, звичайних споживачів, а для учасників ринку, як вони сказали. Що це означає, може ти розумієш? Е, вони потім виправилися ще раз, тому а, що. А, Ще раз, це я вже пропустив. Е, Треба розуміти, е, росіяни. Поки не завдали шкоди генеруючим потужностям, тому що а те це не генеруюча потужність, наприклад. По, Пояснюю, що таке генерація? Генерація це те, що робить турбіна, це те, що робить реактор атомний. Я зрозумів це вироблення енергії. У нас головна проблема, яка приводить до мережі, це да. розподільчі мережі. і вони пояснили потім, що ви на 50% плюс знизилося споживання. Що це означає? Це означає, що електростанція, електростанція виробила енергію. Але вона не може її передати по мережі, тому що мережа пошкоджена. Mm -hmm. І Електростанції, особливо стосується атомних електростанцій, вони автоматично, і до речі, там людина майже не бере участь, автоматика сама це робить. Вони вимикають генеруючі потужності, щоб банально не було перегріву, перегорання, таке інше. Mm -hmm. У нас насправді, ну, знову ж таки, у росіян є клас ракет, який може теоретично вразити генерацію. Це кинжали, власне. Ну їх зовсім не багато. Е, ну тим менш вони, вони дійсно достатньо точні і достатньо потужні. Але знову ж таки, вони не гарантують пошкодження старих електростанцій, тому що вони побудовані з розрахунком на ядерну війну. Тобто, всі радянські електростанції, у нас наймолодша ТЕС, угу. саме ТЕС, це Ладижинська ТЕС Вінницькій області. її збудували в 85-му році. Тобто, у нас після цього будували ТЕЦ. Але тесів нових не будували, і всі ці турбіни знаходяться у приміщеннях, які готові до ядерної війни. Угу. У нас головна проблема, і по чому росіяни б'ють, це підстанції, трансформатори, які дуже легко зламати. Тобто, в трансформатор потрапив ракетою, влучив ракетою, масло запалало, трансформатор згорів і. Таким чином вони намагаються максимально розбалансувати нашу систему. Крім того, підстанцію теж треба ремонтувати довго. бо Проводи знову ж таки опорні вежі, все таке інше. Воно теж потребує постачання і ремонту. І головна проблема цих історій їх дуже важко перемістити. це не військова техніка, це не ціві це, це не люди. Вони побудовані там, де побудовані з певних інженерних причин, і тому, звісно, нам там дуже важко їх швидко відновлювати, тому що по ним можна знову вдарити. Але генерація не порушена, і поки в нас є надходить допомога, яка дозволяє нам ремонтувати розподілчі мережі, ми будемо, нам буде не вистачати енергії, тому що все швидко не починиш. Але якось ми протримаємось. Для нас головна зараз задача насправді це підтримувати роботу критичної інфраструктури. Звичайно, тобто опалення, вода, е, іноді світло для е, цивільних, тобто для мешканців, е, завжди світло для лікарень, завжди світло для іншої важливої там, для підприємств, в яких виробляється економічний продукт для умовно якихось ключових офісних центрів, де генерується наш експортний дохід, нашими шановними айтішниками. Тобто е, головне це, це критична інфраструктура, армія. Звісно ж, економіка. Ми, як приватні споживачі, так, нам доведеться постраждати. Особливо тим, хто живе в дуже високих будинках, тому що це, звісно, да. ліфти. Але, якщо чесно, я сам приватний цивільний споживач, я готовий сидіти там. Пів доби буде дві титини доби або кілька днів без світла. Головне, щоб Росія не програли, і ми після цього десятки років жили без них. Тому тут тільки можна приєднатися до, до вже легендарного вислову Зеленського: що без світла чи без вас, без вас а світло з'явиться. Ну я це теж дуже сподіваюся, Просто мене головне питання: наскільки. Ну, знову ж таки, це питання не треба з військовими обговорювати. Вони, його, звичайно, обговорювати не будуть, бо і не треба. Про, Про ефективність. Просто тобі, як здається, можете щось чувство своїх інсайдах. Якщо порівнювати дві останні атаки, ну от давай, 5 грудня ми не беремо, бо вона була в принципі для росіян дуже невдалою. Ну, на жаль, вони до по Одесі воно долетіло, але в принципі було дуже невдало для них атака. От порівняємо з останньою дуже навіть вдалою для них атакою. 25 листопада, коли 23 реально... ой, пробач, 23 да. коли у нас реально блекаут був. Ну это был блоккаут. По факту, тому що дійсно вони розірвали нам систему. От я так розумію, що сьогодні, не дивлячись на достатньо серйозні ураження, По перше, навіть менше ну суто математично. Я дивлюся, що менше об'єктів ніж було тоді, 23 числа. І я так розумію, що сьогодні не сталося от того, що сталося тоді, коли тоді, наприклад, АЕС, як потім ми вже можемо про це говорити, бо що це вже публічно було проголошено владою. Що просто тоді прийшлося вообще вимкнути всі АЕС, ваші просто вимкнути так. чертям собачим. Зараз мова йде, що да, є враження, але ну чуть-чуть там їх трошечки пригасили, але не сильно. Тобто вони продовжують працювати. Чи я не розумію? Тобто, в принципі, можна сказати, що сьогодні набагато менш не дивлячись на всі, О, на жаль, проблеми ефективна така. Наша енергетика адаптується, і наші енергетики поступово це теж не дуже таємна інформація. Розбудовують мережу, роблять її більш гнучкою, переналаштовують її, тому що це не можна зробити там за 15 хвилин, там, ну, чи за навіть кілька днів чи кілька тижнів. На це треба місяці. Тобто відбувається надходження техніки необхідної. Якісь... наново вибудовуємо енергетичну інфраструктуру так, щоб Росія про це вже не мала цих планів і не знала, Тож, як ми отак, вона е, знаєте, мене завжди е, ми, ми все робимо, звісно, з невеликим запізненням або з дуже великим. Але в 2014 році ми з'ясували, що нам потрібна армія. Ми зайнялися армію. 2020 року ми згадали, що треба медицину все ж таки якось розбудовувати, бо е, і там. Знову людей вчити базовим речам, тому що на пів країни була антивакцинаторів. Нам довелося людям знову пояснювати, чому вакцина це потрібно. Нам довелося закуповувати медицину в лікарні необхідне обладнання. Тепер ми з'ясували, що нам потрібна більш сучасна, більш гнучка електромережа і багато чого ще. Тому ми вчимося на своїх помилках, і на жаль, брак нашого розуму політичного і такого державницького ми маємо сплачувати зараз. І тому так ми будуємо за фактом нову мережу, крім того. Враховуючи, що нас чекає відновлення, як ми вже розуміємо, за рахунок російських грошей, які будуть конфісковані, росіяни нам сплатять за нову фактичну енергосистему більш гучну і більш сучасну. Крім того, знову ж таки, у нас зараз поступає дуже багато потужних генераторів, потужних підстанцій. Я так розумію, що незважаючи на те, що зараз ми вимикаємося, багато електростанцій підживлюються за рахунок Ну, тобто, в чому ж? Технологічний процес тої АЕС е, потрібна електроенергія з зовнішнього джерела. Mm -hmm. Яка буде підтримувати механізм безпеки АЕС, mm -hmm. тобто, навіть якщо на АЕС раптово щось е пошкодили не на самій АЕС, а oh, у тому. периметрі розподілення, то за рахунок альтернативних джерел, які сформувалися, в тому числі за які нашим союзникам і їх технічній допомозі, ми можемо цю історію підстрахувати, поремонтувати, а саму АЕС не вимикати, тому що це дуже дорого. І тому тут я бачу, що ми просто набуваємо більш гнучких історій, про які там я. Дещо знаю, але не ні, можу ні, казати, ну, прийште, нічого. Але ні. я розумію, що ми йдемо шляхом побудови більш нучкої і більш. Невразливою, тобто менш вразливою системи, і, і Росія рос... про неї не буде вже знати, бо планів по неї не буде я можу про це навіть знати, але що не може з цим зробити? Тобто, як коли тобі треба вразити, як їм на початку, там 10 жовтня чи 23 листопада, треба було вразити 20 об'єктів, щоб нас вимкнути. А зараз треба щоб це вимкнути, то тут головна, яка мета. Треба досягти, щоб досягти повного блокауту, росіяни мають вразити Одночасно. певну кількість, одночасну певну кількість цілей, які е, зроблять систему такою, що не може відновитися протягом довгого часу. Тобто її потрібно буде уручну перезбирати. Е, на початку треба було вразити 20 об'єктів, потім вони частина пошкодили залишилося там основно 15, а зараз їх вже 30. І, і... За щодо децентралізації наших е, біжночки дій. Тому в мене для росіян погані новини. Скоріше за все, повного блокауту їм досягти не вдасться навіть на кілька днів для українців. Ну а от такі Але проблеми Такі вони. проблеми вони можуть створювати. І я не хочу нікого там заряджати зайвим оптимізмом. Тобто, те, що було 23 листопада, Може коли Київ там майже добу був без світла, без води. Байже ну. Два. Деякі райони мають вже дві доби. Ну, у мене Деякі... дві доби не було. Деякі такі. райони не були, не мали світла добу. Таке може повторитися. І наймовірніше, знову ж таки, я не хочу бути песимістом, але неймовірніше повториться там у, у січні чи у лютому саме в, в ті дні росіяни будуть сповсюджувати дуже багато ІПСО, що їх армія 250 тисяч людей вже йде на Київ і така вся інша Про ну, це зараз поговоримо. То, це може може бути. І до цього треба бути готовим, і найголовніше це дійсно правда. Заведіть собі стару добру річ. Називається вона радіостанція. Радіо вам буде критично необхідне саме для того, щоб мати зв'язок з офіційними джерелами, які вам повідомлять реальну інформацію. Тому, от ви зараз і перебуваєте якраз таки на радіо Київ. Так, тому майте незалежно від вашого телефона, від вашого комп'ютера чи телевізора, маленьку радіостанцію. Вона зараз коштує там 200, 300, 400 гривень за найкрутішу, яка Працює автономно там 10 днів, вони дійсно дешеві, радіостанції дійсно дешеві. Щоб у вас просто постійно був зв'язок, щоб у вас постійно було, було, було джерело інформації. І ви там зможете почути пана Богдана. Е, ну і не тільки пана Богдану, а не тільки пана Богдана. Да. І тепер пропоную перейти до наступної теми, яка, в принципі, нічим не менше важлива, ніж те, що ми щойно обговорювали. Адже вчора вийшло велике, як би сказати, як потрійне інтерв'ю, чи як це сказати чи великий матеріал виконання, бо це ж виконаміст. Пане Юрію, да ж у нас виходить, вийшло це інтерв'ю. Це ж виконамі. З так, там три інтерв'ю вийшло. Ну це фактично, як, я не знаю, це по суті один матеріал, просто там три великих інтерв'ю з зеленським, залужним і сирським. Тобто, грубо кажучи, ну з президентом, з головнокомандуючим і з той, хто керівником Сухопутних військ, тобто, грубо кажучи, з головним керівником, зі стратегом військовим і з практиком військовим, який відповідає, грубо кажучи, за те, що відбувається конкретно. На землі, називаємо це так. От інтерв'ю вийшло дуже я би сказав, цікаве і ще з тої точки зору, що українські змі, як завжди, показали дуже часто, що вони лінуються просто-напросто перекладати з англійської мови все. Тому, ну я дуже радий, що там, зрештою, все таки все переклали і ми все прочитали, але тим не менше, ну власне. Напевно, ну, напевно, найбільше всіх вразили слова, звісно, залужного, тому що він там говорив про конкретні речі. Хоча, в принципі, за великим рахунком там були важливі посили і там, і там, і там, і там, але мається на увазі, у залужного, звичайно, прозвучали тези, які там, може, для когось прозвучали якось дуже страшно. Що Росія... Я просто про це в кожному стрімі розповідаю, тому, чесно кажучи, я нічого нового не почув. Що очевидно, що якщо ти набрав 300 тисяч е... животних, 150 тисяч ти кинув на фронт, щоб вони зараз м'ясом вигравали час, а з інших ти будеш намагатися сформати. Нувати хоч щось, щоб потім кинути в наступ. Де кинути в наступ? Ну, звісно, желательно знову кинути на Київ чи там кудись, тому що ну, які смисл на Донбас кидати? щоб вони здихали, як вони зараз під Бахмутом здихають. Ну, тобто, який смисл. Тут, в принципі, це не тільки елементарні речі, які... Блін, камон, це очевидно. Але я так бачу, що чомусь для багатьох людей це стало відкриттям, чи що? Я от не можу Валерій Федорович нічого нового не сказав, мені здається. Він сказав очевидні речі, абсолютно. Більше того, Валерій Федорович сказав про плани росіян. Буквально те саме, що Валерій Федорович і Заброський писали в вересні а. в статті, яку теж розповсюджував на Захід. Дивіться, що стосується російської мобілізації. І взагалі, ну, по-перше, колег важко засуджувати, тому що всі зараз на емоціях, з одного боку, з іншого боку, шанов... можна взяти Шановні друзі, все ж таки, навіть якщо ви не можете в англійську, ну, Google Translate, Google Translate допоможе Достатньо коректно перекласти е, сенс сказаного. Е, багато хто. Ну, я візьму два мої улюблені приклади маніпуляції. Перше, росіяни готують 200 тисяч м'яса. Це перше речення, яке сказав Залужний. Ну, він сказав трошки ну, більш м'яко, ніж ми. Але 200 тисяч мобіків готуються до е, війни. Точка. Крапка. Наступне речення. Я впевнений, що вони можуть піти на Київ. Знову ж таки, де в цьому. В цій конструкції з двох речень було сказано, що 200 тисяч мобіків підуть на Київ. По-перше, це фактично неможливо, тому що немає такої кількості доріг, по якій може пройти армія. 200 тисяч людей плюс техніка. Ну їх чотири. От з західного кордону до Чернігівської області, до ну вважаю, на всьому правобережжі, наприклад, Дніпра. Їх чотири, друзі. Чотири дороги. Причому це всі вузькі дороги. Це не траса Так, та, це не траса… Доколе мочарі, які ніколи е не замерзають. Це не Житомирська траса. Ні, ні, ні. Це ні. не траса Київ Одеса, це двох е смугові е дороги. Тобто вже неможливо. Чи можуть росіяни в принципі піти на Київ чи на Західну Україну? Звісно, ну, звісно, можуть на Чернігів можуть. Вони піти. можуть піти на Чернігів спробувати. Однак я нагадаю, що це вже було, коли ми були менш готові саме до такого сценарію, тому що всі. Адекватні зрозуміли, що це божевілля, тобто я, я розумію, чому я теж так думав. чому багато хто з наших політиків і військових в це не вірив, тому що ми бачили це чим це закінчилося. Не з точки зору військових злочинів, тобто не, не тому, що там в Бучі були злочини, чи у Вірпіні, чи е, в Макарові, чи в Бородянці, а тому, що це для Росії завершилося військовою катастрофою. Mm -hmm. І спроба наступати по двох дорогах, які зашир, завширшки 10 метрів такою потугою, неможливо. Але вони можуть спробувати. І коли вони це можуть зробити? Знову ж таки, заложне в інтерв'ю, і тут дійсно не було такої посилу, що вони підуть і взагалі 200 тисяч з Білорусі. В інтерв'ю заложного слово Білорусь не згадується жодного разу. Mm -hmm. Як журналісти знайшли наступ з Білорусі? Цих 200 тисяч я не знаю, тому що слово Білорусь я спеціально в пошуку пробив по тексту. Чи є там слово Білорусь? Немає слова Білорусь. Взагалі жодного разу він про це не казав. І другий посил це історія про те, що ось. Залужний сказав, що ми щоб відвоювати територію до 23 лютого, мені потрібно 300 танків, 600 БТРів і 500 гаубиць. Ну здається, така цифра звучала. І дуже багато було маніпуляцій, що ми будемо воювати до рубежів 23 лютого. Ні, Залужний сказав не це. Залужний сказав буквально, що щоб виконати військове завдання А, йому потрібно стільки зброї, коли буде виконано військове завдання А. Буде мова про інше, тому що для того, щоб, наприклад, заходити в Крим і почуватися себе там добре, нам потрібні певні сили на морі, щоб подавити Чорноморський флот. Нам потрібні певні сили у повітрі, тому що відвоювання Криму, якщо росіяни самі звідти не втечуть, все ж таки задача складна. Вона можлива, її можна вирішити. Можна вирішити за допомогою блокади, але для цього потрібні сили засоби. Тому залужний каже рівно те, що він каже. Не треба там шукати додаткових якихось сенсів. Головний акцент у цьому інтерв'ю був на тому, що нам потрібна зброя. Слово зброя у е, інтерв'ю згадується, здається, 13 чи 15 разів. Тобто там є два контексти – зброя і засоби. Тобто військові засоби ну воно ж є зброя. Головний акцент там саме на цьому. Тобто, і залужно, до речі, вчора ну, в інтерв'ю 3 грудня було, вийшло воно вчора, сказав, що ми збиваємо 76% російських ракет. Сьогодні ми збили 60 від 73% вже навіть більше 80%. А над Києвом більше 90%. Це взагалі просто фантастика. Знову ж таки, треба пояснення. Над Києвом збивають більше не тому, що Київ більш важливий, ніж Одеса чи... запускають. Більше запускають по <с> Києву, раз. По-друге, Київ як територію, тому що це невелика велика територія Київ і область на околиці Києва захистити простіше ніж наприклад Дніпропетровська область величезно, тому що площа менша, Київська теж дуже велика. Концентрація більше, що? Що? Київська область дуже велика. Я ну знов ж таки від Київської області відразу відрізає третину це Чорнобильська зона. Ну, це да, тому так. що її не захищають. І пів, південь, тому що все, що нижче Білої церкви, не є, не є чимось цікавим для навіть ракетних атак. Ну, тому, там, що, немає нічого. там немає нічого, що можна вражати. Тому вже простіше. Але е, на Київ летить від сьогоднішньої кількості більше половини. Тобто, з 80 ракет, з 76 ракет 40 полетіло на Київ. І це до речі, ну я думаю, що з тих трьох, що не прилетіли, ще якась кількість на Київ йшла. Тому ППО теж нарощує свою потугу. І в принципі, головне, що ми маємо робити, це а бути готовим до відновлення. Там допомагають союзники, нарощити ППО своє і тут нам допомагають союзники, і самим на своєму побутовому рівні бути готовими у своїй квартирі провести кілька діб. Тобто, максимальне, що може бути, це кілька діб без світла та, можливо, води. Але до цього можна адаптуватися. І подбайте в першу чергу про власну гігієну і про наявність у вас чистої питної води. Це дійсно дуже важливо. Якщо б не було. Неприємних для вас захворювань. Це реально особливо кишківника, вибачте, за такі медичні подробиці, не було кожних захворювань, шкірних захворювань. Тобто ці речі, гігієна, має бути забезпечена. Ну Це важливо, так, да, друзі. Тому так. Да, заведіть собі таку е, як би сказати звичку. Ну, я розумію, що, звичайно, треба, напевно, в укриття йти, але якщо ви ще в душ забіжите, було б взагалі. Це якраз хороша звичка. Яка, наприклад, у мене так точно сформувалася вже. От. Добре, що ну, з твоєї точки зору, там ж не, не тільки ви залужний говорив, хоча залужний дуже багато важливих речей сказав. Плюс оцю от, абсолютно, на мій погляд, фразу, яку треба вилити просто в бронзі, з приводу того, що треба просто убивати русських. І не бояться цього робити. Це просто це в бронзі треба вилити і поставити. Не треба боятися ворога, ми знаємо, як його перемогти. Це головна думка залужного. Так, так. Там, до речі, ну, цю думку. Тій чи іншій формі повторили всі три е, е, людини, які давали інтерв'ю, тобто Зеленський, і Залужний і Сирський, казали про те, що не треба там навіть у Залужного був чудовий абзац. Я насправді, я його інтерв'ю вчора перечитав тричі англійською і ще тричі українською, щоб чітко розуміти, щоб. Е, Відповідати на всі питання і максимально чітко коментувати і для ЗМІ і у себе в блозі. Тому інтерв'ю Зеленського і Сирського залишилося, як у мене, як знаєш, на задньому плані. Він дуже чітко сказав, що цього ворога можна перемогти, потрібна зброя, і ні в якому разі не може йти мова про. А давайте договарюватися, давайте відтермінуємо всі ці історії, а давайте відтермінуємо, давайте перемір'я, давайте розмовляти. Ні, треба чітко дати росіянам по зубах. Вони іншої мови, крім мови сили, не розуміють. І це, я вважаю, головна думка залужного. Ну, серед інших, які там були розумні думки, до речі, прочитайте це інтерв'ю повністю. Є український переклад, є аудіоверсія, здається, російська, тому що інтерв'ю. Брали, здається, вибралися російською кореспондентом The економіст. І сам текст англійської, він насправді досить неважкий, Якщо у вас є середній рівень володіння мовою, ви його легко розумієте. Там все дуже чітко. Там, ну, це, знаєте, Залужний сирський мені нагадали вже реальних генералів американської армії. Чому тому, що генерали американської армії вони для журналістів це чудово. Вони завжди розмовляють заголовками для змі. Це точно це точно і залужний сирський так само розмовляла, як можна було з цих заголовків і цих е, блискучих відповідей Залужного сирського зробити панічні новини. Я не знаю, тому особливо ну, бай, ну, але чи... талант не проп'є. Ну, бо я, ну, друг, з іншого боку, багато людей дійсно ну, ти ж розміщує, травма 24 лютого для багатьох людей, особливо там, ну, всюди, звичайно, ну і в Києві в тому числі, це ну, це жахливо. Тобто, люди не хочуть знову прокинутися в відчутті, що ти зранку прокидаєшся, а ти знаєш, що на тебе йде там, 100 тисяч солдат. Понимаєш? Люди просто цього дуже бояться. Люди бояться повторення того 24 лютого. Тому я, в принципі, на суто емоційному рівні я розумію, що саме тригернуло, Тобто... Мене більше, знаєш, мене більше непокоїть, що я можу розуміти умовно читача, але я, як автор, не дуже розумію інших авторів, тому що журналісти все ж таки мають трохи більше мати. Такого розуміння, що коли ви обираєте заголовки, ну, ви не, не маєте викликати у свого читача неврозу. Невроз продається. О, і, Боже, мій улюблений персонаж, як його ненавиджу, пан Кирил Сазонов, якого я не знаю, який я е, не відео якого я чого чого вчора, вчора натрапив, він у ефірі одного змін здається. Можна називати конкурентів. Можна. Апострофа, здається, сказав у середині е, листопада, що на Київ піде з Білорусі 170 тисяч солдатів, із них 60 тисяч досвідчень головорізи, а 110 тисяч мобіки і білоруси. Коли? І підуть вони 15 грудня. Враховуючи, що 15 грудня було дуже вчора? зручно. Вчора я просто я послухав, побачив кількість переглядів там. 500 тисяч переглядів, і думаю, скільки людей після цього е, зверну, звернуться до психотерапевта чи будуть пити заспокійливі таблетки, коли почують цю маячню. Е, хоча там в Білорусі зараз перебуває сукупно білоруських і російських військ боєздатних, десь 14 тисяч. <тур> і тут людина каже на блакитному о, очі о, оці, о, оку, оку, оці, оку". <тур> каже, що піде 170 тисяч, і думаєш. Я розумію, що цей заголовок чудово продається, але ж яке ж паскудство. Паскудство це факт. Ні, ну, З іншого боку, дивись, ніхто ж не завадить, наприклад, Росії зараз взяти протягом січня, наприклад, навести туди ці. Умовні 150 тисяч людей і такі реалізувати цей план. А, Конечно, але ми це побачимо. Року. Але це ми побачимо. Ні, ми це побачимо 100%. То, це... Таку кількість людей не можна. Вибачте, у них такі, такої кількості людей там і близько не було навіть 24 лютого. І я... Близько не було. Є там кілька маркерів ну, експертних. Це інститут вивчення війни американський, це Conflict Intelligence Team, який з колишніх росіян складається. Це тут би я менше довіряв. Чесно, наш ГУР. от Отета я більше довіряв. Ще кілька, тобто я. Якщо НАТО всі США, ці да. умовно там 3-5 джерел, яким я довіряю, або які не потраплялися на фейках, тобто mm -hmm. там, всі, всі історії вони фейків мало казали mm -hmm. про наміри росіян, Фейків там не було, там могли бути якісь там дрібні, фактологічні дрібні фак... Але Далі. в цілому тенденції да. вони визначають правильно, так. і коли всі ці контори кажуть, що жодних ознак наступу з Білорусі наразі немає. Ну, мабуть, я буду доряти їм, а не якимось експертам, які кажуть, що Лукашенко точно прийняв рішення, і зараз мільйон білорусів падіть з лопатами кстати, на нас. За Лукашенка? Буквально через два дні, ну, три, окей, да. 19 числа очікується візит, і це прям безпрецедентна історія. Якщо ти пам'ятаєш, останнім часом завжди Лукашенко летав в Москву на пакло. Але після того, як сам допомогли здох товариш Макей, лічно кремлівське дерьмо пуйло летить до Мінська. Тобто, ну мені здається, мені абсолютно очевидно, для чого він летить. І, до речі, вже навіть зразу видно, кому це більше треба. Але він явно летить укатувати луку, щоб все-таки власне, от, от якраз те, про що ми з тобою? говорили, Ну, не мільйон білорусів, каже, ну хоч скільки там уже вийде. От, е, от так це і треба сприймати. Тобто він їде вже особисто в мінськ укатувати луку. Я думаю, що якщо у е, мене, на жаль, немає джерел у Кремлі. Ну але якщо ти ж не справжні з експерти, там знаєш, якогось ідинувати марафона, ти але якщо Путін дійсно летить до Лукашенка, Ні, це факт особисто його Ні, тобто що летить вони факт, підтвердили факт. Ми не знаємо наміру. Якщо намір дійсно вмовляти, ну слушай, коли вони кажуть, що ми будемо говорити про колхози, ти ж розумієш про що вони будуть говорити. Ну mm, диви тут є кілька тільки історій. Перше, я б не забував любов Путіна до символічних історій. Тому що. 22 грудня, 30 грудня, Радянський Союз. 100 років Радянського Союзу. І що? Може, вони готують якусь, не знаю, там, підписання ще більш глибокого братерства. Щось таке, можливо, буде єдина валюта, не знаю. Тобто щось може бути таке. Тому що Путін останнім часом коментує переважно, це факт. Він... Коментував і був то на відкритті якоїсь індюшиної ферми. Було, діло, діло. E, і там в нього зараз дуже багато порядку денного, який взагалі не пов'язаний з війною. Він намагається перетворитися знову на якогось відкривача e, садочків і індюшачих ферм. E, як, я про що? Якщо ви летить його, вмовляти вступити у війну, то скоріш за все. Лукашенко, тому що, хоча він покидьо, коли він не ідіот, він розуміє, наскільки Путін в поганому положенні. Якщо він особисто їде в мінськ, щоб вмовляти Лукашенка вступити у війну, це навпаки скоріше свідчить про те, що шансів на це дуже небагато. Тому що е, Лукашенко навряд чи буде підтримувати е, слабнущу позицію Путіна. Тобто, тільки якщо Путін прийде в Мінськ і буде особисто погрожувати Лукашенко, що він його особисто вб'є. Тоді, можливо, якісь рішення і будуть. Але, якщо чесно, я в цьому дуже сумніваюся. І знову ж таки, та тенденція зараз так: Росія підкидає Білорусь певну техніку, підсилює своє групування, ну, в тому числі, щоб нас лякати, щоб наші сили, які можуть діяти на півдні чи на Донбасі, відволікати від півдня Донбасу. Але у все літо і половини осені з Білорусі відбувався рекордний відтік техніки. Це правда, і снарядів. Снаряди вивозили, вивозили ракети, вивозили все навіть вивозили. точки. У які Та навіть грузовики вивозили вантажівки. тому, тому що серйонно. в Росії техніки, яка може їздити і стріляти, вже не вистачає для цієї війни. І е, спочатку ти вивозиш звідти все. Я думаю, що там під нуль максимально Ну, ну щось залишилося, але ми розуміємо, що Надо же агресивно агресивний наті, так сказати, відповідати. Я думаю, що всі чудово розуміють, що в разі заходу польської армії в Білорусь, то там Польща тримається, Білорусь тримається кілька днів, може. Просто тому що я не уявляю сили спротиву. І не треба забувати, що білоруси 2020... так, вони зараз сидять переважно тихо, тому що мало яка революція. Після подавлення революції таким кривим засобом хтось мати матиме волю до протестів певний час. Тобто білорусів дійсно задовили силою, втопили в крові. Але ці люди навряд чи співчувають Лукашенку. Вони все дуже добре пам'ятають. Ну я на це дуже сподіваюсь. Ну такое Біл, білий Дімон, до речі, щойно заявив, що не бачить абсолютно ніяких ознак наступу з боку Білорусі на Київ. Це так, до, до... тому що немає техніки. Я просто немає я людей. Цитую. Я от немає щойно тех... буквально вину побачив. немає техніки, немає людей. Вони все добре бачать. Тобто, коли була, була загроза наступу на Київ 24 четвертого про це кожен вони день. бачили, що там є техніка. Це не змінює того, що цей план був божевільним, але хоча б було чим наступати, умовно. Зараз цього нема. Ну це теж правда. Ну. <кхід> Радий твоєму оптимізму. Ну, я все одно щось думаю, ти з одного боку дуже правий, звісно, що треба не забувати, що для цього Долбодятла дійсно символічна система дійсно дуже може грати роль, а я думаю, вони під 30 грудня що там взагалі планували. І ми про це говорили ще колись що це я... важлива дата. А тут... Я впевнений, що їх геніальний план, коли вони починали цю війну, включав да, да. В себе проголошення нового СРСР да, да. після встановлення в Україні нового уряду. Да, Україна, Росія, Білорусь, братні... Тряєдіна, Три... tri... Трієдінство, братні народи, і вся ця маячня. Тобто, я впевнений, що був такий план. Просто, як, нумерологи не, влаштов... не, не дуже враховують реальність у своїх планах. І да. це добре. Це дуже добре. Ну і ще один момент, який вже так підсумує нашу бесіду сьогоднішню, це звичайна історія про. Ми всі цього дуже чекаємо, особливо з урахуванням чергових цих наших прекрасних подаруночків від Раши, рашистської мразі. Це, звичайно, системи Петріот і взагалі посилення поставок нам зенітних установок, про що постійно всі говорять, там і англійці обіцяють, і шведи вже щось там передали, ми не знаємо, що вони не уточнили, її не треба. Хрін з ним. Головне, щоб, щоб воно приїхало. Да. Ну, Але більш за все, нас, звичайно, цікавить кілька речей. Перша передача те, що обіцяв Олов Шольц. Ще трьох IRST. Батарей. Поки що про це не говорилося. Вчора буквально заявили, що вони ще ракети для той, яка є, передають. Думаю, вони сьогодні попрацювали 100%. Звичайно ми ну, на Замс, я так розумію, найближчим часом нових не буде. Але ми чекаємо Петріо. Будуть? Ну тоді розкажи, що знаєш про це. Перше, я так розумію, що завершиться перемовини американців з Оманом і Катаром. І ми таки отримаємо їх на САМС, тому що. Треба, власне, якщо американців вламали Марокко, ну там Марокко складна історія. Вони досить е, користуються підтримкою Америки у питанні західної Сахари, яка я за думку багатьох була тимчасово окупована Марокко, а зараз вона все ж таки стане частиною Марокко. Uh -huh. і тому вони вже передавали нам частину до танків. Оман і Катар теж вламують те, що вони дали нам на Самс. які в них є, да. там по три батареї, схожі. кожної uh -huh. з них це багато. Насправді це по шість установок. Тобто, ну це велика кількість е, нам би хоча б ще по одній, щоб вони передали кожен. Вже буде вже буде круто. Петріоти будуть. Ми не можемо знати, коли вони саме надійдуть до безпосереднього користування. Тому що вони просуваються достатньо стабільно, до головного навчання людей. Тому що ми це маємо так. враховувати, що курс навчання на Петріоті – це 20 тижнів. І ми маємо тільки розрахувати на те, що рішення вже було прийнято давно, люди навчалися, а вони будуть передані зараз. Я думаю, що оголосять про це найближчий тиждень. Тобто про передачу Петріоті. Про передачу. Ми не можемо сказати точно, коли вони наїдуть на озброєння, і чи є в нас лаг кількість підготовлених спеціалістів, тому що вся ця маячня російська, що в нас на Хаймерсах працюють американські розрахунки, що вони працюють там ще, де це, звісно, да, ну, Вони для на просто всі... бояться визнати, що українці їх в кости горів. Да, на всій техніці працюють українці. Питання в тому, наскільки швидко вони навчаться цим користуватися. Тому що Петріо це дійсно дуже крута система ППО. Це допрацьовано, як завжди, американська техніка, американці від росіян не, не, не розробляють 500 видів ППО, в них є 3-4 базові історії, які стали. Ну, Авенджер, тобто, грубо кажучи, е... коротка, середня. Ну, да, Коротка і середня довга. Авенджер насамперед. А якщо ви розуміли простими словами, Авенджер це грубо кажучи, хамві. На якому встановлено чотири труби стінера. Ну, якщо дуже просто говорити. От от, прям совсем. Просто тільки там ще своя маленька релесочка стоїть. І вони не просто там, от. А ну коротше, по суті, це те саме. Крута штука, але достатньо проста. Ну, але при цьому це дуже ефективний захист. Ну, назад, понятна, ну і от Петріот. все. То у нас буде своя ППО Тріада, продукт американської військово-промислової комплексу. Ну, у нас ще багато чого іншого буде. Мені просто цікаво, які, от, наприклад, 125. Зенітних орудій нам передає Англія. Це про мова взагалі йде Я думаю, що це, перша засіб боротьби з дронами і засіб боротьби з ракетами малого радіусу дії. Тобто, Тими, тими самими С-300ми. Угу. Тобто С-300 і Земля-Земля, в них дальність, здається, 75 кілометрів, щось таке. Тобто, Приблизно як у Хаймерса, тільки це одинична ракета, а не пакет. як Дуже у... неточний, звісно. Ну, тому естристрисоти прилітають постійно в... в житловий сектор чи mm -hmm. в дома де живе мирне де живе мирне населення, тому що ракета, з яка який коефіцієнт влучання земля-земля 55%. Mm -hmm. Тобто, шанс що вона потрапить у ціль приблизно такий самий, як шанс, що вони потрапить у ціль. А враховуючи, що це ракети вироблені переважно ще в радянський час 90-ті, вони ніколи не калібрувалися і вони посилаються по площадях. Ну, зрозуміло, що, що це має бути. Тобто, сьогодні вони влучили саме такою ракетою у Кривому Розі в житловий будинок. Да, і на жаль, там загинули люди. Там загинуло двоє людей, дев'ять мінімум травмовано, травмовано троє дітей мінімум. Тобто, це взагалі, ну. Вони очевидно хотіли потрапити, потрапити колись, влучити кудись в нормальне місце, тобто в військову ціль, можливо, або в енергетичну ціль, але враховуючи, що в них навіть найточніші ракети мають коефіцієнт влучання 80%, то тому ми бачимо результат. Тобто, а враховуючи, що вони дуже часто. Чому вони по енергетиці ще більш-менш влучають? Тому що вони дійсно стріляють по об'єктах які збудовані ще СРСР, Вони РСР і вони огромні, великі, вони достатньо, ну в них достатньо важко статичні, не влучити. Статичні, вони да. влучити. А так вони прилітають по старим військовим частинам, які вже давно немає військової частини. Вони влучають по житловим будинкам, тому що там колись була був гуртожиток військовий. То це щось з категорії е, випадкової генерації цілей, і ми бачимо, що в них насправді достатньо слабка історія з інформаторами, тому що дійсно в них дуже часто влучання відбувається в місця. Ну, в Дніпрі вони звітували про те, що втрапили в, в одне з чи районне, чи навіть міське, а в міське е, СБУ. Міськевість був від точки, коли вони влучили, коли вони влучили в будинок і вбили вбили родину. Пам'ятаєш да, думаю, да, да, це да, да. там від тієї точки до СБУ. Ну щоб не видавати військової таємниці, насправді немає таємниці. Там кілометрів чи сім чи вісім. Тобто для ракети вісім кілометрів це, це похибки. Це щось таке. Ну за Це... власне кажучи, да добре, дякую тобі дуже за розмову. Сподіваюсь, дякую. змогли людям пояснити, що відбувається. Ну друзі, я думаю, нікого ми не злякаємо, ні... точніше, нас ніхто не злякає, нікого не злякає перспективи посидіти трошки без світла. Я думаю, все цілком нормально. Ми вже звикли, вже більше двох місяців весь цей дві триває, тому, мені здається, всі до всього звикли. Головне, щоб ви були живі, здорові, ну і щоб ваш будинок був цілий, це головне. А там все решта, я думаю, діло, як то кажуть, не живне. Юрій Богданов, експерт з питань комунікації, дякую за розмову. Ну, дякую, а вам, так, друзі, так. бажаю, щоб все було добре. Світла вам в хаті, тепла вам в хаті. Ну і, звичайно, головне наснаги і розуміння, куди це все рухається, бо рухається воно виключно до нашої перемоги. Вірте, Збройні Сили України і до зустрічі!